А зараз до вашої уваги пропонуємо відеосюжет про те, у чому варто зустріти новий 2022 рік. Продовжить тему моя колега Оксана Караїм. Привіт, красуні! Святкова вечеря з нагоди Нового року вже розпочинається, а ти досі не знаєш, в якій сукні зустрічати Новий рік. Поради модних експертів та дизайнерів тут як ніколи доречні. За їхніми словами, рік блакитного водяного тигра варто зустрічати в сукнях простого та елегантного крою. Тигр не любить яскравих кольорів, тож червоний колір, який асоціюється з вогнем, йому може не сподобатися. Вбрання від яскраво-малинового до фіолетового краще відкласти для весняних образів. Аби задобрити такого сильного і небезпечного хижака, як тигр, у новорічну ніч варто обрати наряд чорного, синього, золотистого, білого чи бежевого кольору. Актуальними також будуть оливкові та жовті відтінки. У 2022 році білі та золотисті відтінки пасуватимуть всім знакам китайського гороскопу та допомагатимуть тримати баланс в житті. Вважається, що саме ці кольори допоможуть залучити радість, щастя, а також залагодити всі можливі неприємності. Головний колір в рік тигра – блакитний. Він вважається символом мінливості, тому варто заздалегідь налаштуватися на зміни. Сподіваюся, мої поради стануть у нагоді, і ти будеш сяяти у новорічну ніч.